захист сподівався сьогодні заявити клопотання про забезпечення відкритого судового розгляду, але в зв'язку з неявкою судове засідання без підтвердження того, що він отримав повідомлення про сьогоднішній судовий розгляд потерпілого, суд, керуючись статтями 290-72 Кримінального процесуального кодексу України, відклав це засідання. Тобто така норма КПК України 1960 року в редакції, яка не передбачає можливість судового розгляду без участі потерпілого. Наступне судове засідання призначено на 21 січня 2016 року. І якщо потерпілий не з'явиться знову і буде підтвердження того, що він повідомлений належним чином, то суд буде зобов'язаний вжити щодо нього примусові заходи для того, щоб він з'явився. Судове засідання, йдеться про привід.